Моє вітання, це програма «Діалоги» на телеканалі М-студія. І традиційно ми знайомимо вас із цікавими особистостями Закарпаття. Сьогодні нам випала честь познайомитися детальніше із пані Галиною Малик, відома письменниця. І я думаю, що сьогодні трошки секретів свого життя і творчості нам розкажете. Вітаю вас. Я вас вітаю. Ми дуже раді, що нам випала така можливість поспілкуватися трошки. Звичайно, що ми це робимо напередодні книга-фесту, який щорічний захід відбувається в Закарпатті. Про нього ми теж згадаємо. Але давайте, оскільки це програма «Діалоги», спочатку поговоримо про вас як особистість. Дуже цікаве у вас життя, скажу відверто. Я підготувалася. Ви були і в Запоріжжі, і в Донецьку, і в Закарпатті. І, до речі, дуже цікаво, в статтях завжди пишуть, що ваше серце належить Закарпаттю. Це так? Однозначно, інакше я б не жила тут 45 років. Так. Я б вже виїхала, бо родина моя жила до війни в Бердянську і в Запорізькій області. Я взагалі за походженням козачка, в мене за бабусею, бабусин батько звався, не вгадайте, Остап Бульба. Так, Остап Бульба звали бабусиного тата. І я про це вже зрозуміла, коли виповнилось мені десь років 23-24, бабуся писала листи і підписувала це «Любов Остапівна Петрик за чоловіком». Але я знала, що вона Бульба була дівоча, ага, а потім я склала Остапівна і Бульба і зрозуміла, що мій прадід був Остап Бульба, так, звався. Також цікавий факт прочитала, що ви не хотіли бути письменницею з дитинства. Я з дитинства мріяла стати журналістом. Так. Ми мали помінятися місцями. Так. Я дуже поступала на журналістику до Київського університету, але тоді був там шален після школи одразу. Там був шалений конкурс, і я навіть я здала на відмінно все, але я зрозуміла, що я не пройду за конкурсом. Я дуже розчарована, повернулася додому. І як ви вирішили пов'язати з письменництвом своє життя? Ну, ви знаєте, мабуть, людина не приймає таких от рішень, що от я зараз пов'яжу з чимось своє життя. Воно так виходить. Воно, якщо воно складається так, то головне помітити, що тебе тішить у цьому житті. Як казав один мудрий чоловік, якщо ви будете працювати на такій роботі, яку будете любити, то ви не будете працювати жодного дня. От, ну, у мене так склалося, що я дійсно так пропрацювала все своє життя, не працюючи, бо я дуже любила свою роботу, яку я робила. Я була головним редактором декількох видавництв. Я мала справи з книжками, я їх нянчила, я їх леліяла, я їх створювала, я їх знала на дотик, які вони, на запах. І це тільки підтвердило мою любов до книжки. А як все почалося? От не склалося журналістикою, на жаль, чи на щастя, як ми бачимо. І як поступово потім книги і письменництво увірвалося в ваше життя? Воно не то, що не склалося, бо я була взагалі, знаєте, була в нас така молодіжна газета «Молодь Закарпаття», і я була їхнім ласкором позаштатним. Тобто я, можна сказати, що прийшла до письменства через журналістику, тому що, хоча я й почала рано писати вірші, але якось не надавала значення цьому, а мені цікавіше було щось написати, якийсь допис до газети. Я подружилася з усією редакцією «Молоді Закарпаття», яка була в Ужгороді, їздила до них регулярно, друкувалася. Мене Федір Зубанич був такий працівник, літпрацівник у газеті. Він мене напучував, показував, що не так, пояснював. І взагалі багато на моєму шляху зустрічалося просто стільки хороших людей, стільки гарних фахівців, що в мене не було іншого виходу, ніж почати працювати, бодай трошки, щоб скидатися на них. Ну так. Загалом ваші твори, ваші книги мають багато нагород. І от чи пригадуєте найпершу книгу, яка була настільки визнаною, що ви зрозуміли, о, це моє? Я свою професію оцінювала не через нагороди і не оцінюю через нагороди, хоча я є номінантом премії Андерсена всесвітньої, але не це мене тішило і підтримувало і переконувало. Мене переконували мої
наставники, яких мені Господь посилав, так як я вам вже казала, от мені, в мене були такі наставники, яким я вірила, яким я, Володимир Ладижець, Фелікс Кривін, які вже, на жаль, пішли від нас. Знаєте, ще живучи в Бердянську, у 63-му році ми переїхали з Бердянська до Закарпаття. Але ще в Бердянську мені до рук потрапила книжка Фелікса Кривіна «Мудрі віщі» російською мовою. Я знала це ім'я. А Володимира Ладижця я знала за журналом «Барвінок», який мені виписувала мама. Вона виписувала взагалі всі українські часописи, які тоді існували в Україні. Бо мама моя була вчителькою, вона вищу освіту мала, сама читала багато, і батько так само. Інтелігентна родина в нас була, я не можу про це забувати. І одного разу я відкриваю «Барвінок», оце такі миті, які формують взагалі людину, ви знаєте. Я відкриваю «Барвінок» і читаю вірш Володимира Ладижця «Я малий собі гуцулок». Ви, мабуть, про мене чули. Це дуже класний вірш. Бо навіть співає у школах нам давали читати. Я малий собі гуцулок із гірського ясеня. І я питаю, а що ж це за ясеня? Що таке гуцулок? І що таке ясеня? Знаєте, людина, яка виросла в степовій Україні, на морі, бо Азовське море – це ж наше море. Сподіваюсь, воно таким і залишиться. От. І це була екзотика якась. І раптом ми приїжджаємо в Закарпаття, і я у школі бачу живого Ладижця і живого Кривіна. Розумієте? Це незабутнє враження. Це незабутнє враження. Це, я ж кажу, це от ті моменти, які, напевно, формують людину. Але їх посилає Бог, їх Господь посилає. Це все не так просто. Це, мабуть, так мало статися. Тому це в мене формували, моє відношення до своєї творчості формували мої авторитети. От мені цікаво, як ви розповіли про те, що ваше здивування від гуцулів, від ясеня, так? Я навіть живучи в Закарпатті, народившись тут, коли вперше по зйомкам потрапила в ясеня, в мене було відчуття, що я потрапила в казку. Просто ти це бачиш лише у фільмах, читаєш про це, а тут ти бачиш справжніх гуцулів, справжнє таке колоритне життя, і справді про це хочеться творити. Творити в якому плані? Журналісти, вони ж мають новинний репортаж, правильно, ну, чітко за правилами. А коли ти потрапляєш от такий край, ти не можеш писати за правилами. Тобі хочеться креативити і креативити. Воно все надихає. Отак і у вас сталося в Закарпатті, вас надихнуло. Так. Це дуже класно. Давайте трошки про ваші твори поговоримо. От «Незвичайні пригоди Алі». Я короткий зміст прочитала, скажу відверто. Не мало часу прочитати ціло. Але обов'язково це зроблю, тому що історія дуже класна і для дітей, і для дорослих. Ну, якби вона не була класно в тому смислі, що вона несе якусь інформацію і чомусь навчає. Бо я вважаю, що дитячий письменник мусить писати твори, які кожен вірш, кожен твір мусить або навчити чомусь дитину, або показати йому приклад чогось, або головне, що повинна література дитяча, це тримати орієнтири. Розумієте? Орієнтири добра і зла. Тому що, на жаль, в наш час оця межа тоненька між добром і злом стирається, і люди плутають, де добро, а де зло. Розумієте? А це письменник дитячий має пам'ятати про це, коли писати. Ну, я принесла її сюди, «Незвичайні пригоди Алі». Просто це вже, взагалі-то, це десь 18-те перевидання, а у «Абаба Галамазі» це 11-те перевидання, вже вийшло минулого року, якраз це останнє перевидання цієї книжки. Тому, звідки взагалі народжуються у вас ці ідеї? Вона включена до шкільної програми, і я просто закінчу розповідь про цю книжку. Я коли дізналася про це, я плакала. Я прослюзилася, тому не від, не від радості, а від жаху. Тому що я пам'ятаю, як я не любила читати оту обов'язкову літературу, яку нам задавали в школі. Ми ненавиділи оті, я ж виростала саме в час соціалізму, оті штампи, штамповані, мертві твори, які були в наших підручниках. І тому я думаю, все, мене не будуть хотіти читати, так.
Але, на щастя, цього не сталося. Діти пишуть мені багато листів. Мені навіть з Казахстану до війни приходили листи, дітей від дітей, які читали. І з Росії приходили листи, які читали «Незвичайні пригоди Алі». Я тепер питайте, я перебила вас. А тепер як ви надихнулися? А, Боже. Ну, як взагалі ці ідеї народжуються? Мені цікаво. Ви знаєте, коли письменник жаліється, що нема про що писати, так. Тем немає, я цього не розумію. Тем стільки, що просто треба два життя або три, щоб зреагувати на якусь болючу тему. Так. Ми не доробляємо свої справи до кінця. Розумієте, ми залишаємо багато за собою недороблених хворих справ. І в мене була маленькою донька перша, яка була дуже активна, і вона нічого не могла довести до кінця. Почне малювати, вона не посидюча була. І я думаю, як же ж її привчити? Оскільки книжка в мене була завжди першим вчителем, я почала шукати в світовій літературі щось таке подібне. Нічого я такого не знайшла. І мусила, це ж напівжарт, звичайно. Але прийшла до мене ця тема про Алю, про дівчинку, яка не доробляла до кінця свої справи. І за це потрапила в Україну, де живуть всі наші недороблені справи. Бо ми всі не доробляємо. А коли не вистачає чогось комусь, це вже не життя. А якщо усмішок не вистачає, то це найгірший. Тим паче, так. Найгірший факт тої браку людяності, браку добра. Спокою, добра. Так. Тому так народилася ця трилогія, бо це трилогія. В школі вивчають першу тільки книжку, а в цій книжці перша, друга і третя частина Аліних пригод. Звичайно, що не можна запитати, який ваш улюблений твір, тому що за кожним стоїть історія, за кожною книгою ховається багато досвіду, багато емоцій. Але якщо, наприклад, на вашій душі сумно, що точно зігріє? Мене гріє поезія. Я люблю українську поезію, я люблю Римарука, я люблю Ліну Костенко, я люблю багато зараз перелічити Кіяновську, їх дуже багато. Я тоді відкриваю улюблений томик, і це мене гріє. Хоч я сама не дуже пишу лірику, я написала всього одну збірку ліричну «Мій срібний князю», так було, виплеснулося. Але гріє мене поезія. Я там знаходжу відгук на свої почуття, на свої мрії, на свої жалі, на те, що не збулося. Там можна на всього знайти. Ми з вами зустрілися напередодні дуже класного заходу – «Книга-фест». Традиційний на Закарпатті. Це чудова можливість для краян і гостей краю познайомитися з авторами, поставити якісь певні питання. Ви не вперше берете участь у фесті, так? Тому давайте розкажіть трошки, як бачите з роками перший фест і зараз? Як можна я почну здалеку? Здалеку, давайте. Вже майже 20 років тому в Ужгороді наша жіноча організація «Нова форма», яка існує дотепер, просто вона займається трошки інакшою діяльністю зараз, запровадила книжковий Миколай. Це був такий захід, ширший набагато, як «Книга-фест», тому що ми запрошували письменників з усієї України. До нас приїжджала Марія Матіос, Василь Шкляр, Ігор Римарук, Юрко Винничук. Це все мої друзі, і я їх запрошувала. Вони приїжджали до нас. Ми їм влаштовували зустрічі з читачами. І паралельно не тільки був продаж на локаціях книжок гостей, до нас приїздили з усієї України видавництва. Але були ще паралельно виставки. Виставки книжкової графіки. У нас в Ужгороді є багато дуже чудових графіків книжкових, які малювали і мої книжки. І Люда Кожредько, і Одарка Долгош. І ще багато, навіть молодих є. Ось молода художниця малювала мої страшилки. Як її, все забуває, як її прізвище. Так.
ось тут. Так, Олена Бугренкова. Так, Олена Бугренкова. Угу. Отак вона. Це молода, зовсім молода художниця, але вже дуже популярна в Україні. Вона видається навіть у Абаба Галамазі. Ого. Так, це, ви знаєте, Абаба Галамага – це в нас найкраще видавництво провідне. Так. Ось мені замовила нова школа читанку для перших-четвертих класів. І вона її ілюструвала, першокласні страшилки. Це я просто хочу вам розповісти про що вийшло буквально останніми роками, 2-3 роки. Бо то ковід, то війна, і я про це просто ще не розповідала на телебаченні. Таких умов взагалі важко творити, так, щось видавати, тому ви молодець. Так, розповісти. Ось це інша книжка про іншого мого героя Вуйкуєві Лишиня. Це вже в мене їх теж декілька. Тетралогія, так. Чотири книжки, і вийшла зараз вийшла четверта, а у видавництві Абаба Галамага видається перше, друге, третє зараз буде перевидання. Але ця книжка дуже, дуже дорога мені. Знаєте, хто її видав? Її видали поляки, її видали в Польщі. На гроші поляків, які живуть в Нью-Йорку, у них там є фонд «Костюшка», ось такий фонд «Костюшка», і вони зібрали гроші, переправили, передали в Польщу, аби цю книжку видали на початку війни, її видали для всіх дітей, які емігрували тоді, переселилися з України з мамами, пам'ятаєте, коли виїхало багато діток, і її роздавали безплатно. Я теж не брала за неї ні копійки, це ні гонорари. Я їм дала дозвіл, щоб вони її видали для дітей. Її роздали, розіслали по всій Європі ось цю книжечку. Тому вона така для мене дорога. Дорога, так. Це я бачу щось не на нашій мові. Так, а це польською мовою перекладена перша книжка про Алю. Якраз. Це теж вийшло, я просто хочу познайомити читачів, що вона така є. А це про того ж Вуйка Йоя, але це вже четверта книжка. Вона вийшла щойно у видавництві «Богдан» у Тернополі. Вуйко Йой збирає трави. Вона свіженька, щойно до мене тільки дійшла. Це четверта книжка з тетралогії про Вуйка Йоя. Оце такі новинки я хотіла би. Це дуже класно. І вони будуть на книгофесті. Книгофесті, так. Тому я запрошую всіх, щоб бажаючих приходити. Там будуть не тільки мої книжки, там будуть нові книжки багатьох наших закарпатських письменників. А найбільше мене порадувало, я сама сьогодні вперше почула на брифінгі, що є така книжка військового, який воює в окопах, і він написав цілу товсту книгу віршів. І її видали, і я дуже хочу, щоб прийшли читачі, її взяли і почитали. А от як бачите, справді, з роками, чи проявляють інтерес закарпатці та гості краю більше до таких заходів? Ви знаєте, вже роками таке склалося враження, на жаль, про Закарпаття, що Закарпаття не читаючи. Край, так. Край, не читаючи, і Ужгород, зокрема. Тому що навіть починаючи від книжкового Миколаю, який ми 7 років проводили, такого інтересу, як був у Львові на той час, розумієте, у нас було таке можливість порівняти два фестивалі. Наш книжковий Миколай і паралельно, який проходив у Львові вже роками. Тоді вже був, по-моєму, 15-й, 17-й, щось таке. І інтерес львів'ян до книжки. Тут, звичайно, і розміри міста мають значення. Але коли на зустріч із Марією Матіос приходило 6-7 чоловік, розумієте, нам це боліло. Нам було боляче. Ми хотіли, щоб зали повніші. На жаль, ви можете прийти на книгофест і самі поспостерігати, скільки прийде читачів. Мені б хотілося дуже, щоб приходили, особливо, щоб приходили
батьки і купували книжки для дітей. Мені хочеться їм сказати, що діти не будуть чекати, поки закінчиться війна. Вони ростуть. Їм зараз треба дати ту книжку, яка потрібна. Їм треба зараз дати українську книжку, нашу. Тому що українська зараз книжка для дітей, вона вважається однією з найкращих в Європі. Про художнє оформлення я вже вам і не кажу. Ви можете бачити, які книжки зараз видаються в Україні, на якому рівні. У нас є художники і письменники абсолютно світового рівня. І тому треба купувати дітям книжку. Треба купувати. Коли я от зустрічаюся десь із батьками, і вони мені підходять, тато або мама, і кажуть, та в мене донька не читає. Я кажу, а ви ж купляєте їй книжку. А ви купляєте? Та ні, не купляє, бо не читає. А що ж вона буде читати, якщо ви не купляєте? Ви ж купіть, розкладіть, вона нас, дитина повинна знайти свою книжку. У кожної людини є своя книжка, яка, от з якої вона почне читати. У мене були такі випадки, коли мами підходили і казали, от ви знаєте, прочитав там вашу чи якусь цю, і почав читати. Я знаю багато таких випадків. Тому фестивалі книжкові не треба від них відмовлятися навіть під час таких страшних випробувань, які сьогодні має Україна. Україна страшне випробування зараз переживає. Але ми повинні все одно давати дітям те, що допомагає їм зростати, що допомагає тримати орієнтири, як я вже казала, що допомагає їм ставати розумнішими, бо їм будувати нашу майбутню Україну. Ми їм це залишаємо. От справді мені дивно, коли кажуть, що діти не хочуть читати казки чи взагалі книги, тому що, наприклад, у моєму житті була ситуація така, що батьки давали там гроші в школу на обід. Я завжди їх відкладала і завжди купувала книги. Я дуже мрійниця, і тому казки – це моє все. І я завжди купувала книги. На мене кричали, що то ми даємо тобі на булочку, на компот, а ти книги приносиш. Але воно настільки розслабляє, воно настільки дає мислити інакше, що я раджу абсолютно кожному прививати справді просто це. Просто елементарно читання утворює нові нейронні зв'язки в мізку. Розумієте, якщо ви дивитеся стрічку, яка біжить, яка просто надає інформацію, яка не затримується, яка пробігає і забувається моментально, то коли відбувається такий складний процес читання, ваше око розрізняє якісь дивні значки, групує їх у слова, слова групує в речення. Ці речення викликають у вас асоціації в мозку. І ви уявляєте вже собі, і ви плачете, або ви смієтеся, воно потім ваші почуття реагують на ці прості чорні значки. Це ж це магія, це диво. Це слово. Так, це ніщо інше не може так активувати людський мозок, як читання. Дякуємо вам дуже за те, що розповіли нам трошки і про своє життя, і про цікаві заходи, які очікують вже на Закарпатті. Сподіваюся, що неодноразово з вами поспілкуватися. Бажаю вам міцного здоров'я, і нехай всі мрії здійснюються, і плани реалізовуються, і книги пишуться. А нашим глядачам бажаю, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось!